Завантажуй безкоштовний додаток Маєті на свій смартфон і знаходь мультик. Долучайся до грандіозних пригод разом із сімейкою Єтті. Морозиво стає ще веселіше. Смакуй найцікавіше. Морозиво з мультиком Єтті від Ласунки. Нелегко керувати космічною колонією, коли регулярно страждаєш від болю. Nurofen Long – сильна дія прямо на джерело болю тривалістю 9 годин, щоб ви могли займатися звичними справами. Новий Nurofen Long. Якщо ви помічаєте кров під час чищення зубів, це може бути ознакою проблем з яснами та призвести до гірших наслідків. Беріть інший шлях разом з Parodontax. Parodontax в 4 рази ефективніше бореться з причиною кровоточивості ясен. Наважтесь залишити кровоточивість ясен у минулому. Parodontax. Мільйони жінок вже зробили вибір на користь гладеньких ніжок, яких так і хочеться торкнутись. Електрична пилка Шоль з екстражорстким роликом та діамантовими кристалами ефективно видаляє загрубілу шкіру, роблячи ваші ніжки гладенькими та спокусливими. Раціональні кредити на емоційні потреби. До 200 тисяч гривень готівкою. Приходьте у Кредобанк. Часом сильний головний, зубний чи періодичний біль бере під контроль моє життя. Треба діяти швидко. Солподеїн Актив діє швидко та потужно, навіть проти сильного болю. Солподеїн Актив. Звільнись від болю швидко. У тебе є? Я зможу зупинитись вчасно. Пробач, не встиг. Кожна четверта вагітна жінка в Україні позбувається дитини шляхом аборту. Перерваний статевий акт – ненадійний метод контрацепції. Використовуйте контрацептиви. Програма проводиться за підтримки світової марки презервативів Durex. У кожного з нас своя дорога. Часом звилиста, вибоїста. Інколи слизька. Але є речі, в яких завжди потрібно бути впевненим. Шини Айтегро – вірний помічник на вашому шляху. Куди ж подівся бабуся біля коліні? Вона змінилась і стрибає, наче кенгуру. Почніть свій день, прийнявши на одну таблетку менше. Так ось у чому секрет. На відміну від таблетки, що потрапляє в шлунок, Voltaren Forte діє прямо на суглоб і допомагає полегшити біль до 12 годин. А завдяки зручному трикутному ковпачку великий тюбок відкривається одним рухом. Voltaren Forte. Радість руху. Ваша ротова порожнина неймовірна. Зубна емаль – найміцніша речовина в нашому тілі. А ясна зменшує щоденний тиск на наші зуби. Ось чому Colgate Total захищає всю ротову порожнину. Colgate Total – 100% здоров'я всієї ротової порожнини. Звикли працювати на автоматі? Страждаєте від вегетосудинної дистонії та низького тиску? Досить заправлятися кавою. Прийміть Тонгінал. Тонгінал лікує саме причину ВСД. Відновлює порушений баланс вегетативної нервової системи та нормалізує низький тиск. Тонгінал. Відчуй себе людиною. Тонгінал лікує ВСД та нормалізує низький тиск. Треба новий телевізор. А ти не забув про гроші на відпустку. Ви ж не розраховуєте на гроші, які ми відклали на ремонт. Наталці треба ноутбук, а гроші на ліжко. Ноутбук. Ремонт. Відпустка. Ліжко. Ноутбук. Кредит до 300 тисяч готівкою. Від Crédit Agricole на будь-які цілі. Вигідні умови кредитування. Crédit Agricole. Кредити готівкою до 300 тисяч гривень. Замовляйте за телефоном та на сайті. Суглоби болять, коліна, коли довго ходжу чи просто стою. Це, мамо, у тебе вікове. Артроз. Так, навіть стали набрякати. Спробуй хондрасилу. Хондрасила мазь має регенеруючу та протизапальну дію. А для досягнення тривалого результату хондрасила капсули містять речовини, необхідні для роботи суглобів. Це сповільнить старіння суглобу і відновить його структуру. Хребети суглоби болять. Я купила для нас стареньких хондрасилу. Швидше для наших суглобів. Хондрасила, подбай про свої суглоби. Смачно. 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 Смачно влітку, смачно у зверху, смачно на сонці, смачно в тілі. Смачно на ганку, смачно на байку, смачно щоранку, смачно щодня. Смачно з бабусею, смачно з татусенком, смачно з сірком, смачно з котом, смачно на річці, смачно на гірці, смачно сьогодні.
Смачно родині, смачно тобі. Смачно мені. Квас львівський. Можливо, найсмачніший традиційний квас в Україні. І на заквасці з чистих культур. Make your life, your life, your life, your life.